Шановний президенте Туск, шановний президенте Мецола, дорогі друзі, колеги, пані та панове. Ми живемо у вирішальний момент історії. Або ми всі вистоїмо об'єднані проти війни, яку веде Росія, і ми переможемо. Або вже скоро ми побачимо зовсім інший світ. Світ, розділений новою залізною завісою. Світ, що дозволив з'явитися новому Радянському Союзу. Світ, що не зміг зупинити Путіна і війну, яку він веде проти всіх нас. Світ, що так і не спромігся зупинити винищення українців Путіним у самому серці Європи. Світ, в якому пануватиме право сили з усіма руйнівними наслідками для всього світу. Те, що сьогодні відбувається в Україні, стосується не лише України. Сьогоднішня боротьба більша за Україну. Цей вибір був не наш, а Путіна. Прошу, не помиляйтеся. Ведучи свою божевільну, неспровоковану, цинічну війну проти України, Путін націлений проти Заходу, і ЄС, і НАТО. Україна – це його лише перший постріл. Він протистоїть вільному світу, він прагне реваншу. Наступним може бути будь-хто. Молдова, Грузія, Польща чи Литва, весь ЄС. Путін не терпить процвітання поруч. Це загрожує засадам його режиму. Він збожеволів, коли побачив, наскільки успішною може стати Україна за сприяння ЄС. Демократичною і європейською країною з великими і вільними людьми. Він зійшов з глузду, коли зрозумів, що демократія може постукати і в його двері, вигнати його та його диктатуру з кабінетів та стерти його з історії. Саме тому те, що сьогодні вирішується в Україні, визначає горизонт світу на завтра, на багато-багато десятиліть вперед. Ми не маємо права ні на помилку, ні на компроміс з агресором. Україна вже зараз заслуговує на надання статусу кандидата в ЄС відповідно до статті 49 договору про ЄС. Я закликаю нашу сім'ю ЄНП зробити свій внесок у прискорення необхідних бюрократичних процедур в ЄС. Найкращий час для цього – саме зараз. Ми не маємо права дарувати Путіну перемогу, ані шансу уникнути кари за злочини проти людства та геноцид, які він здійснює проти України. Він має заплатити за все. За кожну втрату, яку він здійснив. За кожне життя, яке він забрав. Ми не маємо права ні здатися, ні схилити голову у покорі за нафту чи газ. Вітаю рішення адміністрації США заборонити російські енергоресурси. Тепер черга ЄС наслідувати цей приклад. Розраховую на сім'ю ЄНП у тому, щоб домогтися цього і на рівні ЄС. Сьогодні не час для добробуту заради себе. Сьогодні час для убезпечення добробуту наших дітей та майбутніх поколінь. Настав час визнати, що чим швидше зупинимо Путіна, тим меншими будуть людські, політичні та економічні втрати для самої Європи. Наша боротьба може протривати ще кілька тижнів, якщо сьогодні вжити всіх рішучих дій. Або ж вона триватиме роками, якщо зараз зробити лише півкроку. Тоді більш руйнівними будуть і економічні наслідки, перш за все, для Європи. Наш обов'язок – це убезпечити світ, який ми так любимо, від катастрофи, яку створює Путін. Ці українці будуть воювати, як і тисячі моїх однопартійців з Європейської солідарності, зокрема, кримські татари. Хочу, щоб ви знали, Україна ніколи не здасться. Наш обов'язок – не допустити гуманітарної катастрофи та нової ядерної катастрофи на самому порозі ЄС Україні. Найяскравішим прикладом такої створеної режимом Путіна катастрофи є оточений Маріуполь.
Вже 1400 громадян загинули в цьому оточеному місті. Через постійні масові обстріли, авіаудари та ракетні обстріли. Без їжі, без електрики, без опалення, без води. Кілька днів тому від нестачі води померла маленька дівчинка. Люди отримують воду просто із снігу. Скільки ще людей має загинути, щоб розтопити сніг в серці деяких західних політиків? Вчора путінські солдати обстріляли пологовий будинок і дитячу лікарню у Маріуполі. Не може бути більш очевидного доказу злочинів проти людства, скоюваних Путіним, аніж розстріл вагітних жінок і новонароджених дітей в Україні. Crimes against humanity committed by Putin, then shooting of the pregnant woman and newborns in Ukraine. And this is happening throughout all country, including 10-15 kilometers from here, where we are. Цей останній злочин є лише одним із цілої низки його жахливих злочинів в Україні. Візьмемо лише штурм Чорнобильської чи Запорізької атомних електростанцій, що може призвести до нової ядерної катастрофи, яка не знає кордонів. Цей останній злочин посилює претензії України проти Росії як терористичної держави та агресора перед Міжнародним судом у Гаазі. Це також демонструє слабкість Путіна. Це доводить, що вся сила Путіна – повна підробка. Українська армія доводить це щодня. За ці 15 днів війни Путін втратив понад 13 тисяч солдатів на полі бою та сотні танків і бронетехніки. Ви зрозумієте, Путін просто торгує страхом і шантажем, сподіваючись налякати нас. Ми вже не боїмося Путіна. Не бійтеся Путіна і ви. Путін уже перетнув всі можливі моральні, юридичні та психологічні межі. Він атакує не лише Україну, а й європейський порядок і процвітання. І він без вагань відкриє наступну лінію фронту завтра, в тому числі проти членів НАТО. Подумайте, що ще може зробити Путін, якщо Захід сьогодні продемонструє слабкість в Україні. Якщо сьогодні він прагне пробити дорогу з окупованого Донбасу до Криму, то чому б йому не вирішити пробити дорогу до Калінінграду через Литву? Коли Україна просить, благає закрити небо, не дивіться на реакцію Путіна. Адже це має вирішувати не Путін. Це буде ваш вибір і ваше рішення. Чи вимагає Україна занадто багато, коли ми закликаємо надати нам реактивні винищувачі, щоб самим закрити українське небо? Сьогодні український льотчик на Міг-29 робить більше для демократії у світі, ніж десятки сучасних F-16 в ангарах. Якщо ви не можете надати Україні реактивні винищувачі, дайте нам засоби протиповітряної оборони. Відповіді на ці питання не повинні бути гіпотетичними. Вони повинні бути справжніми. Такими ж справжніми, як війна, розпочата Путіним за його власним вибором. Я покладаюся на потужну допомогу Україні з боку політичної родини ЄНП в отриманні більшої всебічної підтримки нашої держави у цій боротьбі. Ми всі маємо різні погляди, але вони для мирного, а не для військового часу. Єдність і рішучість сьогодні надзвичайно важливі. Незважаючи на різні погляди, ми з президентом Зеленським сьогодні єдині. Як ніколи об'єднані в боротьбі за Україну. Я відчуваю справжню честь і відповідальність як п'ятий президент України, що стою зараз за шостим президентом України, щоб забезпечити виконання його мандата, щоб перемогти Путіна. Відкиньте свої розбіжності і підтримайте Україну.
Ми цінуємо санкції ЄС, які називали пекельними. Проте поки що пекло тут, в Україні, а не в Росії. Щодня мають бути нові санкції. Кожен день напівзаходів і вагань призводить до десятків втрачених життів українців. Half of measures and hesitation results in dozens of lost life of Ukrainians. Cut off. Відрізати всі російські та білоруські банки від SWIFT, заборонити імпорт енергоресурсів до ЄС. Припиніть щодня посилати півмільярда євро в Росію. Щодо додаткової фінансово-економічної підтримки України у відбудові після війни та досягненні відповідності критеріям членства, вдячний за макрофінансову допомогу з боку ЄС та закликаю розробити своєрідний план Маршала для України. Щодо гуманітарної допомоги, я вдячний за прихисток українських жінок і дітей, особливо в Польщі, Словаччині, Румунії. Щодо політичної та моральної підтримки, я хотів би запропонувати організувати так званий «Марш міжнародної єдності та солідарності з Україною» на високому рівні в Києві за участі західних лідерів та політиків високого рівня. І останнє, але не менш важливе щодо дипломатичної підтримки. Допоможіть нам посадити Путіна за стіл переговорів. Кожна війна закінчується переговорами та мирною угодою. Ми повинні зупинити це кровопролиття. Настав час справжнього лідерства Берліна та Парижа. Як і їхні попередники, у 2014 році Макрон і Шольц повинні взяти на себе відповідальність за безпеку в Європі та змусити Путіна припинити війну проти України. Я знаю, що в цьому колі друзів добре розуміють цей мій заклик. Дякую вам за ваше плече, вашу солідарність і єдність із нашою боротьбою. Слава об'єднаній Європі! Слава Україні!